Слава Ісусу Христу! Я ще в Маняві, приїхав до Назара. Назара багато хто знає. Назар переважно тримає жеребці. Тепер трохи увівся у кобили, але жеребці все рівно з подвір'я не виходять. Тільки ти маєш чотири? Чотири жеребці. Кобила і лошак. Кобила і лошак. Ще є, зараз то все покажемо. Є такий жеребець, називається Міраж. Хто знає Міража? Отакий жеребець, жеребцеві 6 років. Можливий продаж жеребця. Яка буде ціна? 1600 доларів. Знаходиться село Манява, Івано-Франківська область. Богородчанський район. Кого би зацікавило, я номер телефону Назара закріплю в коментарях. Будете дзвонити, домовлятися. Куди пішов? Дуже сильно має роботу. Хто знає цього жеребця? Де йдеш? Пр-гоу! Файний колений має зад. Жеребець є невеликий, але має файний склад. Під роботу. Хто би хотів такого жеребця? Жеребець довгий, на ногах невисокий, але довгий, файно складений. Голова мацьонька-мацьонька. Отакий жеребець. Тебе тут паші капець. А у нас ні, у нас асфальт, хлопе, так вісло, що... У мене пастухи, я зробив пастух, то виграти, я на 3 гектари, виграти нема що. Ну, а тут дивись, яка паші. Отакий жеребець, кого би заінтересував, будете дзвонити. Жеребець робочий, запряжний. Ціна 1600 доларів, нагадую, знаходиться в Маняві. Отакий. Йдемо показувати далі. Тут Назара є 4 жеребці, кобила. Зараз все покажемо. Дивись, ви на телефоні щось дивиться, кінь слухай. Так що кого буде цікавити, такий акуратний коник. Гарно складений. Трошки прихуд, бо робить роботу, жара. Отаке. Кого буде цікавити, будете дзвонити. Так. Це хто впізнає. Це є Назарів барон. Ну тут шия. Шия гриви. Оце є Назарів барон. Який має перед широкий. Весь широкий перед. Отакий жеребець, це Назарів, можна сказати, домашній елітний жеребець. Там десь він трошки, десь трошки був, пішов на курорт, але він вернувся назад. Чуєш, Назар? Він теж може продати. Так. Що по ціні? Барон теж може сі продати. Кого би зацікавив. Ціна 3,5 тисячі. Номер, я кажу, буде закріплений в коментарях, будете дзвонити. Жеребець має довжину. Ногу, перед широкий. Їга! Є! Хочу зараз я острови віжину вігнали від Казотави. Хочу показати вам ноги. Отака оборона нога. Нога груба. Що ти нюхаєш? Перед широкий, кого би зацікавив. Я казав, що він трошки був на курорті, але він ще вернув швидко додому. Бо його купили. Хлопці той негодні ним були їхати, бо сі спудили.
кобилами. З кобилами, каже, що не могли спрячи. Але взагалі Назар спрягає його з другим жеребцем. Він жеребець з жеребцями всі спрягає, проблем ніяких, а хлопці не могли спрячи з кобилу. Ну але то таке. Є фірмани острі, є фірмани м'які. Отакий барончик, кого би... 6 років йому, так? Жеребцеві 6 років, кого би заінтересував, 3,5 тисячі, село Манява. Робота у цього жеребця є, 100%. Назар кидає багато у групу, я видів, як він їде. І багато хто видів, я думаю. Отакий жеребець. Довгий фест. Фест довгий. Жеребець запряжний, робочий. Треба запрягаєшся з кобилу, треба з жеребцем, нема різниці. Я кажу, трошки там хлопці не могли щось спрячи з кобилами. Спудилися його, той, і має перед широкий. Жеребець толковий до ріду. 7 кілометрів їде в одну сторону, 7 другу. 7 кілометрів лише до роботи кінь їде. І 7 назад. Плюс день треба щось поробити. І по... Твердий, і по ним практично не скажеш, що він у такі перегони йде. Дивись, на ньому ребра не видко. На тому трошки є, на цьому не видко. Він твердюк такий, кінь твердий. Отакий барончик. Я давно збирався до Назара поїхати, все якось не виходило. Я давно його хотів вживу вийти. Я його перший раз вижу вживу. Дійсно, кінь вартий уваги. Колись років 2 узата, може і 3, я мав око на нього, я хотів його купити. Але то мені щось по ціні не підходило. А то треба було брати. А тепер уже мені не треба. Так. Отакий жеребець. Барон. Це є син тої кобили, котра була у Березові у Михайла Механюка. Гривата. І нутер його тато, так? І його тато нутер, такий був жеребець, хто знає, такий по румунських конях, що тут у нього кров залита така, як має бути. Отакий жеребець. Кінь їде кожен день, але по коневі практично не видко. Так що кого буде цікавити, продажа 3,5 тисячі. Коли ми таті буде порували? На весні. А зірку перепаровували у серпні. Але жеребна теж вже. Так що кого буде цікавити, будете дзвонити. Жеребці толкові. Назар любить жеребці. Поскійно тримає. Назар ліпше любить жеребці, як кобили. Кобилами то так. Просто без толку стоять і поїхати в ліс. То так, то... Це не робота. То, як кажуть, хлоп, то є хлоп, ні? Так. 100%. Кобилами їхати або жеребцями. Кобила з одіром це не робота, він серве в ліс за нею. Ну, та це понятно, це хіба так би нікого не було, то й вони собі двоє звикають. Отакий барончик, кого буде цікавити, будете дзвонити. Так. І є такий екземпляр. У Назара жеребець Чіло, називається Чіло. Це є брат мого Харі. Це є брат мого Харі. На рік старший за Харіка. Це його рідний брат по татові. Екземплярчик то, що треба. Це жеребець вартий уваги. Жеребець вартий уваги, жеребець великий. Файний, грубий, нога, все так, як має бути. Назар, криєш кобилею, а? Кого би цікавило?
таким жеребцем покрити кобилу. Номер телефону на... Номер телефону буде записаний в коментарях. Отакий жеребець Чіло. Кого би зацікавило, будете до Назара дзвонити. Будете домовлятися. Отакий жеребець. Барда, та що я знімав у Михайла. Ним покрита. Отакий жеребець Чіло. Брат мого Харі, я вже казав. Жеребцеве 4 роки, на рік старший Захаріка. Ти теж, Назар, впрягаєш, їдеш ним, все як має бути. Жеребець запряжний, робочий. Їде. Отакий жеребець. Я цей. Чуєш, я кажу зразу, бо будуть у коментарях питати, котрий дужчий. Попробуємо. Я кажу, що будуть питатися у коментарях писати, котрий дужчий. Ми говоримо зразу, треба двох скласти докупи, то де робити різницю? У цього є плюси, у мого є мінуси. У цього є мінуси, у мого є плюси. Отака, така справа. Але жеребець моцний. Харі давав старий потужних жеребців. Є екземпляри такі. Файний жеребець. Файний жеребець, то що треба. Запряжний, робочий. Що? Ти не обіжаєш? Чіло продаєш і теж? Хіба, каже Назар, кульок грошей. А так то в загальному. Але би когось заінтересував, найдзвоні. Я кажу, номер буде закріплений Назара в коментарях, якби когось заінтересував. Назара є 4 жеребці, кобила. Кого що буде інтересувати, будете дзвонити. Отакі екземплярчики потихоньку я відшукую. Файний жеребець би був здоровий. Не є у кілі. Але трошки би кіла ще підклав на него, то... Так що дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, кладіть лайки. Всім всього найкращого, до побачення, будьте здорові.